Это наша кухня была. Тут был у нас и микровольновая печь, и электродуховка была, панель газовая была. І бачите, сьогодні згоріло все. Вогонь знищив майже усе, що було у цьому будинку. Під завалами Ольга з Олександром зрідка знаходять уцілілі речі, але нести їх нікуди, бо сім'я стала безхатченками. Їхній двоповерховий будинок згорів вщент у різдвяну ніч. Спали ми вночі, вже нас розбудила дитина старша і каже: «Мам, горимо», вже шифер почав тріщати. Вогонь перекинувся сюди із даху сусідньої хати. Будинок, де все було з пластику та дерева, згорів дотла за якусь годину. Сім'я проживала тут більше 10 років. Він старий прибудував, зробив тут пристройку, тут туалет, ванну зробив. От криша тут була теж така, вона по-новому все робив. Все по-новому. Все сам робив, теж допомагався, теж старий не може, але робили. Ольга та Олександр поки що не можуть порахувати суму збитків. Лише точно знають, що відбудовувати знищену вогнем хату не будуть, бо звести нову буде дешевше. Але й грошей на будівництво у сім'ї немає, тому просять допомоги в усіх, кому не байдужа їхня доля. Дуже хочу, щоб люди допомогли мені. Хто що зможе, то хай дасть. Ну, суми тут я не оприділюся, бо дуже на велику суму тут все зроблено було. Зараз постраждалі живуть у родичів. Сестра Олександра Наталя виділила їм окрему кімнату. Всього у цій квартирі зараз проживають 8 людей. По черзі ходять у ванну і так само по черзі обідають. Вони вже хотіли шукати, де зняти. Ну куди? Це ж за все ж треба платити. Лишилися без нічого. Без одежі в дитини, сапожки вон порвані. То, що нацепили, без нічого лишилися. Забрала до себе, бо тут діти і в школу, і куди? Зима на вулиці. Це речі, які сім'я змогла врятувати від вогню. Тут здебільшого одяг і трохи дитячих іграшок. Дивом не обгоріли ікони. До свого будинку, точніше до того, що після нього залишилося, сім'я навідується рідко. Діти взагалі не були там після пожежі. Єдиним мешканцем тут залишився пес Майкл. Усім, хто має змогу допомогти цій сім'ї, слід телефонувати за номером 067-391-08-85. Гроші можна перераховувати на картку Райфайзенбанка Валь 41-49-50-16-89-63-26-60 на ім'я пиріжок Ольги Анатоліївни.